відвізки сміття розвозиться по всій Україні і фактично зі мною фури сміття платиться 5 тисяч гривень за кожну машину. Так що можете порахувати, які кошти хтось заробляє на тому вивезені сміття. Львівська міська рада зняла з себе всі повноваження, щоб не було далі ніяких питань. Відповідно, позаключали договори. Договори заключили з приватними перевізниками, з різними формами власності перевізниками, які на свій розсуд розвозять, домовляються по всій Україні сміттєзвалищами, навіть возять Донецьку область, Одесу, по всій Україні. Ну, відповідно, тарифи компенсують їм і ще доплачують за кожну машину 5 тисяч гривень. На протязі цих двох неділь було виявлено в Ківерцівському районі в лісовому масиві одну машину, велику машину сміття. Працівники лісової галузі ліквідували там, за нашим приписом, порушена кримінальна справа. Видно, хтось з Волинян заробляє ці кошти, 5 тисяч, так ви говорили, за машину. Далі в районі міста селища Колки, в лісовому масиві, також виявили автомобіль, який хотів висипати, не встиг висипати. Працівники лісової охорони спрацювали, визвали правоохоронні органи, міліцію. Нічого не складали, тому що водій сказав, що просто зупинився. І його відпустили, записали інформацію про цього водія. Водій був спеціалізоване підприємство від Києва, яке заключило угоду з Львівською міською радою. Цей водій працював від Києва, видно, він на Київ вирішив заїхати і викинути на Волині. Минулого тижня виявили 6 машин знову львівського сміття в Лукарчинському полігоні твердих відходів. Значить, мені перезвонив селищний голова, що вже виявили, це минулу суботу, до минулої суботи виявили, 6 машин завезли. Значить, по нашій рекомендації ми дали матеріали правоохоронні органи для проведення розслідування, як воно з'явилося на полігоні.